нашої школи, тому що він нам так дуже впевнено і допомагає. Да? І Катерина Сергіївна була теж на зустрічах із батьками, тобто вона в курсі наших проблем, ми дійсно так плідно співпрацюємо. Дякую, що підказали. Скажіть, будь ласка, який процент окон в школі замінили? На сьогоднішній день в класних аудиторіях всі замінені вікна, в актовій залі залишилися коридори і спортивна зала тут у нас в цьому приміщенні. Але ви розумієте, що в тому році нам виділили значну суму на заміну вікон, але ми маємо два корпуси, тому частину коштів ми використали для того корпусу, який знаходиться на вулиці Генерала Петрова, іншу частину ми використали для цього приміщення, тому там навчаються діти початкових класів, а тут починаючи з 5 до 11. Нам в тому році, я хочу сказати, що з бюджету достатньо виділялося коштів, це на заміну металопластикових вікон, нам виділялися кошти на частковий ремонт внутрішніх каналізаційних систем, для того, щоб вийти на ремонт уже тут, да, на подвір'я, і виділялися кошти на капітальне будівництво і заміну зелених насаджень, тому не залишає, я хочу вам сказати, нашу школу, місто без уваги, і значні були капіталовкладення в минулому році. А крім міської влади, хто там може бути з депутатів, ну, ми Верховної Ради? До депутатів наших, вони нам допомогли. Я маю на увазі депутата Верховної Ради, зверталися? До депутатів Верховної Ради зверталися. Зараз я вам скажу, це було коли? Коли школі було 50 років, нам обіцяли, що включать нас в програму на заміну вікон, але так це і відбулося тільки на таких обіцянках. Нас не включили. Тобто заміна вікон розпочалася тільки вже з приходом Сергія Анатолійовича, коли ми зверталися, батьки, депутатський корпус. Тобто був Федоров Сергій Іванович у нас депутатом минулої каденції, він допомагав теж школі, зверталися до наших проблем. Тому саме так вирішувалися питання. Дякую.